Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події. На Буковині підбивають підсумки осіннього призову до лав Збройних сил України. Волонтери продовжують надавати допомогу бійцям на передовій. Впоралися! Так звітують про підсумки осіннього призову військові комісаріати. До армії відправили необхідну кількість юнаків – понад 300. А от щодо служби за контрактом, то хоча цьогоріч кількість бажаючих стати професійними військовими порівняно з минулими роками зросла, вакантних місць у частинах багато. 309 буковинських юнаків призвали на строкову службу цієї осені. Продовж півтора року вони опановуватимуть військову справу в Збройних силах України, Національній гвардії та Державній службі транспорту. У військовому комісаріаті звітують, змогли поставити до армії необхідну кількість людей. Проте хоч призов закінчився 30 листопада, вже найближчим часом його можуть продовжити. Очікуємо указу президента щодо продовження термінів призову. І для нас вже визначено додаткове планове завдання в кількості 24 чоловіка, які, якщо буде підписано указ президента, ми будемо направляти до частин Національної гвардії України. Лави військових поповнились цього року не лише строковиками, а й професійними вояками. Контракт на службу у Збройних силах 2015-му зголосилися підписати понад 150 осіб. Проте представники військових частин в один голос говорять про велику кількість вільних вакансій. Буду радий бачити людей, які мають вищу освіту, які мають технічну освіту, з професіями водія. Тобто всі ці люди можуть в мене знайти для себе роботу і подалі проходити службу з зростанням на вищих посадах. Дуже багато вакантних посад, які це, також як казали, кулеметники, стрільці, помічники, гранатометники, водії, інструктора. Всі бажаючі, які хочуть прийти на військову службу за контрактом, для них створена велика навчальна матеріальна база, є дуже багато як і автомобільної техніки, так і бронетанкової техніки. Контрактникам обіцяють пільги, зокрема безкоштовне медичне обслуговування, речове забезпечення, отримання службового житла та стабільну зарплату. На даний час воно складає від 2,5 тисячі гривень, але вже з січня місяця 2016 року президент України, міністр оборони об'явив по телебаченню, всі ми бачили, що грошове забезпечення буде складати від 7 тисяч гривень. В той же час у військкоматі не виключають участі контрактників в антитерористичній операції. Олена Гунчак, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». У Чернівецькій області утворено 4 місцеві прокуратури – Сторожинецьку, Кельменецьку, Кіцманську та Чернівецьку, повідомляє прес-служба прокуратури області. Генеральний прокурор України Віктор Шокін вже й призначив їхніх керівників. Чернівецьку місцеву прокуратуру очолить Микола Долотко, який з 2012 року керував прокуратурою Садгірського району міста Чернівці. Керівником Кельменецької місцевої прокуратури призначено Петра Руснака, який з січня 2015 року обіймав посаду прокурора Сокирянського району. Дмитро Ілліка очолить Сторожинецьку місцеву прокуратуру. З липня 2015 року він керував прокуратурою Новоселицького району. Керівником Кіцманської місцевої прокуратури стане Андрій Никифорук. З 2014 року очолював прокуратуру Заставнівського району. Відбирали кандидатів на керівні посади на конкурсній основі. Спробували свої сили 60 осіб. А судді хто? 15 грудня в Україні своє професійне свято відзначають працівники суду. Нині ця гілка влади – за крок до реформи. До Нового року Верховна Рада має схвалити проєкт змін до Конституції щодо судочинства. Ми намагалися дізнатися у фахівців, майбутніх правників та громадян, якою ж повинна бути оновлена система правосуддя. Чи довіряєте ви суду? Із таким запитанням ми звернулися до буковинців. Їхні відповіді були наступні. Ні, не довіряю. У нас на дуже низькому рівні, що підготовка суддів, що їхня перекваліфікація. Ні. А чому? Ну, нема довіри до мене до суду. Поки не довіряю, бо була справа,
і не могли нічого відсудити. Є деякі сумніви, бо іноді такі гучні справи кажуть, це, що судді вирішують несправедливо. Ні. Чому? Корупція. Із осторогою до судової гілки влади в Україні ставляться не лише буковинці. За даними Центру Разумкова, 81% наших співвітчизників не довіряє судам. Тож про реформу цієї галузі говорять вже давно. Пересічні буковинці вважають, що необхідні такі зміни. Напевно, потрібно таким самим чином поступити, як в Грузії. Звільнити цю всю систему, цих суддів, які вже понад 20-30 років працюють в цій судовій системі, і замінити їх новими кадрами. Потрібно, щоб судді були незалежні, щоб вони не залежали від держави. Наразі для судової реформи ухвалений закон про забезпечення права на справедливий суд. Фахівці кажуть, аби реформа відбулася, необхідно визначити взаємовідносини між гілками влади, адже щоб дійсно, коли суд є справедливим, коли він є незалежним, незалежним насамперед від виконавчої влади, від законодавчої влади. Віталій Яремчук нині навчається на 5-му курсі спеціальності «Правознавство». Крісло судді розглядає як один із варіантів майбутнього місця роботи. Каже, в очікуванні реформи, адже сподівається, що вона дасть зелене світло молодим правникам. І як на мене, теза, яка нещодавно прозвучала щодо набору суддів за форматом як нової поліції, тобто з певним цензом, знову ж таки, щодо освіти, вимогами, стажу і так далі, набору нових суддів, як на мене, вона є цілком логічною, оскільки якщо ми хочемо змінювати, то треба зміни починати з себе, не треба соромитись. А от пан Олексій – минулому суддя та голова апеляційного суду, нині викладач університету. За його плечима практика тривалістю понад 30 років. Судову реформу він оцінює обережно. Каже, на його пам'яті була не одна така спроба. Але аби зміни були успішними, насамперед необхідна політична воля. Якщо політикум буде зацікавлений в тому, щоб дійсно судова гілка влади була незалежною, так як оце, наприклад, в сусідній Румунії, а не її критикувати постійно, попри те, що є недоліки, але ж нічого ж не зробили. А ще, аби протидіяти корупції, відповідне матеріальне забезпечення працівників суду. Звичайно, суддя повинен мати і відповідне житло, оскільки проживає і сім'я, і мають бути створені умови, я кажу так, відповідно, гідну зарплату, достойну судді, як це в зарубіжних країнах. І не було спокуси суддів окремих навіть десь вирішити свої питання. Наразі проект закону про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя на розгляді у Верховній Раді. Тож подальша доля реформи у руках народних обранців. Олена Гунчак, Богдан Танасійчук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Дві автостанції у Чернівцях незабаром ліквідують. Все через те, що вони не відповідають кваліфікаційним вимогам. Це автостанція на Руській 250 та на вулиці Московської Олімпіади. Утім, вимогам не відповідає ще одна – на Дріжджзаводі. Але її поки що не чіпатимуть. Чому – дізнавалася Анастасія Кукоячук. Ліквідація – це слово голосне. Нам поступив припис від Державної інспекції по транспорту, згідно якого три автостанції в місті Чернівці не відповідають вимогам кваліфікаційним. Згідно наших повноважень, ми прийняли рішення про закриття двох автостанцій, у яких, скажімо так, є альтернатива. Через те, що приватний підприємець, у підпорядкуванні якого знаходились ці автостанції, не створив належних умов для пасажирів та водіїв, їх таки ліквідують. Зокрема, автостанцію номер 2 з вулиці Московської Олімпіади планують перенести на Гравітон. Крім того, що вона не відповідає стандартам, ще є одна проблема. Міст знаходиться в аварійному стані, старий, поки що не ресурсів на його реконструкцію, скажімо так, ремонт, наскільки мені відомо, не знайдено. Тому для того, щоб він в один прекрасний момент не обрушився, там будемо обмежувати проїзд багато важкогабаритного транспорту. Пасажири і водії погоджуються. Проблема є, але ліквідація автостанції на вулиці Московської Олімпіади призведе до багатьох незручностей. А чим незручності? Ну, бо тут прямо через місто і на кемпінг. Чого не відремонтують міст? Чого не поставлять ще одну колону додаткову там? Чому це? Чого не зроблять для людей?
Добре. Боян, Новоселіця, як Топорівці, Рідківці, Клішківці, це всі дороги тут близько. Та чого має йти аж туди на гравітон? А зачем таке робити? Та й якщо автостанцію номер 2 перенесуть на гравітон, це вдарить по гаманцю пасажирів, адже збільшиться і кілометраж, і відповідно вартість перевезення. А ось щодо автостанції на вулиці Руській, то тут не виникає взагалі ніяких проблем, каже Чернівецький міський голова. Поруч знаходиться сучасна автостанція, яка сертифікована. Ну, можемо говорити, що це вже водно за політику, туди просто треба зайти. В туалет на старій автостанції, в туалет на новій автостанції, для того, щоб зрозуміти, що, як має вона виглядати, сучасна автостанція. Утім, попри те, що сучасна автостанція обладнана і є досить зручною, зараз вона майже порожня. На пероні 4 маршрутки, а в залі очікування небагатолюдно. Та й пасажири зазвичкою чекають на свій транспорт кількома сотнями метрів далі, біля старої станції. І застрибують у маршрутку ледь не посеред дороги. Те саме буде і на Московської олімпіади, запевняють водії. Але це не єдині автостанції у Чернівцях, що не відповідають стандартам. На станції номер 3, що на вулиці Галицький шлях, умови, м'яко кажучи, не ідеальні. Маршрутки припарковані у притул одна до одної, а виїжджаючи ледь не зачіпають ті, що стоять поруч. Та й пасажирам незручно. Дав доручення прискорити процес, скажімо так, будівництва чи знаходження, ну, інвестора на дріжджзаводі. Там також, я не можу сказати, що є умови, але там поки що немає альтернативи. Тож, коли і як реконструюватимуть автостанцію номер 3, питання відкрите. Як і те, коли ж перевізники та владники більше дбатимуть не про економічний зиск, а про комфорт пасажирів. Анастасія Кокоючук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Місцева влада презентувала попередній проєкт бюджету Чернівців на 2016 рік. Головний кошторис міста не викликав у депутатів особливих зауважень. Скільки грошей виділили чиновники на фінансування обласного центру – дивіться далі. Попри невтішну економічну ситуацію в країні, чиновники запевняють, що цьогорічний кошторис міста дозволить вирішити більше головних проблем. Відтак, бюджет обласного центру наступного року збільшать на 13%. Він складатиме 1 мільярд 307 мільйонів гривень. Майже всі ці гроші – доходна частина, однак є і відсоток європейського кредиту – 3,5 мільйона. Начальник фінансового управління Чернівецької міської ради Лівія Бамбуляк розповіла про структуру загального фонду бюджету. Основна питома вага в доходній частині міського бюджету – це є податок з доходів фізичних осіб. Плануємо отримати 293 мільйони. Значною доходною частиною залишається у нас новий введений такий податок, як акцизний, який ми очікуємо отримати 102 мільйони. Місцеві податки і збори – 188,2 мільйона. Найбільша питома вага в місцевих податках і зборах – це є плата за землю. У міській раді говорили і про видатки. Їхня основна частина буде спрямована на утримання закладів освіти – 33%. Далі у списку виділення коштів на соціальний захист населення – 23%, охорону здоров'я – 15%, на спорт, культуру та інші галузі – менше 10%. Якщо брати тільки без видатків розвитку, то зарплата займає майже 49%. В сумарному виразі це буде 523 мільйона гривень. Якщо зупинитись на найбільшій галузі, яка займає, як я вже говорила, найбільшу питому вагу, це галузь освіти, то ми плануємо на неї потратити 408,3 мільйона. Галузь – соціальний захист населення. Ми всі знаємо, який ми час живемо і який стан у наших громадян. Тому при складанні проєкту бюджету найбільший ріст видатків планувався саме на цю галузь. В цілому передбачено в проєкті 295,5 мільйона гривень. Видатки місцевого бюджету на соціальний захист складають 20,5. 275 мільйонів – це ми розраховуємо, як в минулому році, субвенція з державного бюджету на соціальний захист. Свої за та проти такого розподілу бюджетних коштів висловлювали депутати Чернівецької міської ради. Особливих зауважень фінансовий документ не викликав. Однак деяких народних обранців цікавило, як місто буде повертати борг європейським кредиторам. Чернівці водоканал 17 мільйонів.
Це програма утеплення 5 мільйонів кредитних. І сьогодні ми обговорюємо 10 мільйонів кредиту Чернівці теплокомуненерго. За моїми підрахунками, якщо коли вони почнуть діяти всі одномоментно, тільки відсотків по кредитам більше 50 мільйонів, не говорячи про повернення тіло кредиту. Та фінансисти запевняють, що ці суми підйомні для нашого міста. Адже в проєкті бюджету на 2016 рік також зарезервовані кошти для співфінансування кредитних програм. І додають, представлений зразок кошторисного документу – попередній. І буде коригуватися після громадських слухань та ухвалення державного бюджету парламентарями. Максим Калінчук, Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Чергову благодійну допомогу українським воякам у зону АТО відправляють заставнівські волонтери. Цього разу її зібрали учні місцевого вищого професійного училища номер 24. Ці юнаки та дівчата – майбутні спеціалісти в галузі сільського господарства. На сьогодні в училищі навчається понад 400 учнів не лише з Буковини, а й сусідніх Тернопільської та Івано-Франківської областей. Зазначимо, це вже далеко не перша благодійна акція допомоги українським воякам цього навчального закладу. На протязі вже другого року ми постійно беремо в акціях, волонтерських акціях, проводимо різні акції патріотичного виховання, волонтерського спрямування. От, і, як ви бачили, завжди оці наші акції відзиваються хорошим відгуком в душах наших учнів. Нині в зоні АТО перебувають і випускники цього училища. А тому його викладачі та учні зібрали і адресну допомогу. Коли сетий солдат, тоді він може воювати. Якщо солдат не сетий, то куди він може воювати? Я так знаю слів, переданих солдатами, що коли вони знають, що ззаді надійний тил, тоді вони можуть спокійно воювати, адже вони знають, за кого вони стоять. Сьогодні той час, коли наші вихованці мають усвідомлювати, що Україна відстоює свою незалежність у боротьбі з російським агресором, кажуть викладачі училища. Саме зараз, наряду з тим, що ми даємо професію, важливо й те, що виховати майбутнього українця, який би любив свою країну, який би стояв за неї вірою і правдою. Саме це першочергове завдання нашого педагогічного колективу. Благодійну допомогу, а це в основному продукти харчування, учні училища відразу ж завантажують у волонтерський автомобіль. Попереду дорога в зону АТО. Люди підтримують. Люди, звичайно, підтримують, тому що вони розуміють, бачать, що на сьогоднішній день у цьому є потреба, що цього потребують солдати, цього потребує армія, цього потребує, на жаль, така ситуація в Україні, що всі бачать, що ця допомога потрібна. Так, і війна затягнулася на такий період, що, можливо, не розраховували, але ми бачимо зараз, що потреба у цьому є, вона була і, напевно, ще певний час буде. Заставнівські волонтери лише два дні тому, як повернулися із зони АТО. Кажуть, на віддалених блокпостах картина невтішна, а тому благодійна допомога українським воякам вкрай необхідна. То, що говорять там, що все є, вроді забезпечені, де забезпечено? Як самі військові сказали, якщо везете на базу, то з бази, якщо через дві неділі попадає до нас, наприклад, то це ще хорошо. А як воно попадає там і через місяць, а так як є такі, що скоро портиться, буває все. Війна не закінчилась, і найголовніший бій попереду. І це мають всі усвідомити, кажуть волонтери. Адже попри державні обіцянки, які часто залишаються благими намірами, нашим хлопцям на передовій за будь-яких умов потрібно не лише виживати, а й перемагати. Петро Голопапа, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». На цьому наш інформаційний випуск завершено. Бажаю вам гарного настрою та міцного здоров'я. Залишайтеся з нами і до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».